Не щодня для найбільшого крокодила храму Мангопір у Карачі влаштовують бенкет. Але на початку березня його особливо шанують. Так африканські араби Пакистану, або як їх називають сідді, відзначають своє головне свято року Сідді Мела. Воно присвячене суфійському святому, якого вони мають за свого покровителя. Сідді вважають крокодилів священними. Поруч із храмом у невеликому ставку живуть десятки рептилій. Зазвичай під час фестивалю гірляндами з квітів і фарбою прикрашають найстаршого. Його звуть Морсаваб, і йому вже понад 100 років. Ми називаємо найбільшого крокодила Морсаваб. Маємо багато традицій і ритуалів, які пов'язані з ним, і ми їх строго дотримуємося. Спочатку ми купаємо крокодила в чистій воді, потім годуємо м'ясом, далі чимось солодким, наприклад, халвою. Учасники ритуалів не бояться підходити до величезних рептилій. Кажуть, що вони під захистом свого святого. Також сідді впевнені, що крокодили їх не чіпають, бо ті хоронять цих тварин із тими ж почестями, як і людей. За останні майже 10 років цей фестиваль проводять вперше. Раніше його скасовували через велику ймовірність терактів. Ми вдячні поліції і силам безпеки за співпрацю. Вони забезпечили мир та захист. І ми змогли відновити фестиваль. Свято супроводжують танці під бій традиційних барабанів. Учасники дійства йдуть від ставка з крокодилами до храму. Усередині вони підносять святому пелюстки квітів, а також п'ють освячену воду.